На Коломийщині відроджують вівчарство. Василь Стефурак з Молодятина розводить елітних кіз та овець. На власному прикладі показує, бути вівчарем у сучасному світі нескладно. Тож, в яких умовах живуть тварини та чи вигідне таке підприємництво, дізнавались наші журналісти. Недалеко від обійстя вівчара Василя Стефурака на полонині під сонцем випасаються породисті вівці та кози. Ходіть. Це баран Бублик, або як його називає господар, старий воїн. Він – ватажок близько 200 овець та понад 50 кіз. Пильно їх охороняє, лишень побачив нашу знімальну групу, одразу переконується, чи немає загрози для отари. Бублик – це баран породи Меріноланд, важить 150 кілограмів. На аукціоні вартість такого барана від 10 тисяч євро, розповідає вівчар Василь Стефурак. Мешканець Молодятина вже 8 років розводить породистих овець та кіз. Переконує, доглядати за тваринами не складно, а навпаки вигідно. Перше і найважливіше, що є у нашій місцевості – це ресурс – пасовища. У нас в середньому… Практично в Карпатах кожні газди мають в районі 1,5-2 гектара власної землі. Плюс у нас пустує купу земель. Тут, де ми знаходимося, це людські землі. Це ніхто зараз не обробляє. Я просто загородив їх електропастухом і зараз випасає худоба. Люди на заробітках, земля нікому не потрібна. Не треба, бо вона пустувала. Ми замість випаленої землі ми маємо високоякісне м'ясо, ми маємо високоякісне молоко. За вівцями доглядати не складно, продовжує Василь Стефурак. Розводити їх можна в домашніх умовах і мати як і продукт харчування, так і добрячий заробіток. Сім'я з 4 чоловік може утримувати 50-100 голів овець, а це близько 10 тисяч доларів річного доходу. Вам не треба ніякої Польщі, ви можете вдома спокійно заробляти. Окрім вівців на господарстві, у Василя Стефурака є ще й кози елітних порід. Чоловік розповідає, при правильному догляді з однієї кози заанненської породи можна отримати понад 500 доларів у рік. Адже в цих тварин велике вим'я і, відповідно, багато молока. А щоб воно мало більшу жирність, придбав цапа англонубійської породи і тепер працює над змішуванням крові з альпійською козою. Окрім цього, тримати кіз вигідно, адже з молока можна виготовляти різноманітні види сирів, які доволі популярні на українському ринку. Продовжує пан Василь. В домашніх умовах можна робити кілька видів сиру. І збут на той сир проблем нема. Просто робіть то якісно. Доглядає Василь Стефурак свою господарку не саме і допомагає йому поки лише одна працівниця. Уляна каже, ця робота їй до душі. Замінює і фітнес-центри, і походи в гори. Та головне у цій справі для Уляни – велика мета – розвиток вівчарства в Україні. Дійсно, в нашій місцевості, як то кажуть, і в Україні дійсно відродилося це вівчарство, щоб ми нарешті могли споживати якісну продукцію, щоб ми могли, ну, не боячись якісь там хімії чи ще чогось такого, ми могли їсти це спокійно і щоб продукція дійсно була в нас, щоб ми не завозили її з-за кордону, як зараз відбувається. Василь Стефурак продовжує, важливо тримати породистих вівців. Тоді вашій продукції на ринку не буде конкуренції. А догляд за ними не складний. Вівця – невибаглива тварина, як взимку, так і влітку. Якщо йде сніг, вівці не мерзнуть, не мають кожухи, їх не треба, їм не треба теплої стайні, їм не треба кондиціонера. Вони можуть жити в умовах природних, крім там, коли сніжниця, мокрота, ну шкода тварин, і як родяться маленькі. Маленькі вродилися, на 2 неділі відділив до стайні, добре маму пізнає, бігає за маму, все, назад в отару. Це все ж є в загальній отарі, їх заганяють лишінь на ніч, коли сильний якийсь такий сніг з дощем, отакий, що вона намакає. Фермер Василь Стефурак запрошує до себе усіх охочих оглянути господарство, подивитися, як живуть тварини. Тут зможете і придбати баранчика, овечку чи то кізоньку, або ж запитати пораду у досвідченого вівчаря. Дуже приємно, що це робиться в нас в Україні, що про Україну будуть чути, і особливо про наш край Гуцульський, не тільки як украдений ліс там, чи вивезений ліс і украдений шутер, а то, що ми щось зробили. І зробили то, що буде не встидно лишити нашим дітям, які захочуть, будуть це примножувати. Ти згоден? З Печеніжинської ОТГ Уляна Мокринчук, Сергій Угрин для подій телеканалу НТК.